Як оновились флоти Чорного моря? Скільки наметів закуповує наша армія? На що здатний новий польський безпілотник? Чи послужить ще вертоліт «Суперкобра»? Та як воїни РФ захоплювали свій аеропорт? Цього тижня колектив Державного київського конструкторського бюро «Луч» відзначив 55 років зі свого заснування. Вони створюють найгучніші зброярські проекти України за останні роки. Серед їх розробок – протитанкові комплекси «Корсар» і «Стугна», ракетні комплекси «Вільха» та «Нептун». Цим починаємо блок новин ОПК України за тиждень, що минув. У четвер до України з Німеччини прибули перші два вертольоти Airbus H-145 для Національної поліції. Борти з номерами 01 та 02 обладнані прожектором, лебідкою та можуть залучатися до аеромедичної евакуації. Машини 2020 року випуску досі були залучені до навчання персоналу. Ще 8 вертольотів H-145 у новій модифікації з 5 лопатями та збільшеним корисним навантаженням мають надійти наступного року. Міноборони України та Херсонський державний завод «Палада» уклали контракт на будівництво та постачання плавучого причалу ПЖ-61У для потреб Військово-морських сил України. Вартість угоди – 23,5 мільйони гривень. Питання активізувалося після візиту до області президента України Володимира Зеленського. Підприємство вже кілька років не мало замовлень від держави. До речі, цього тижня після капітального ремонту на службу повернувся малий броньований артилерійський катер Р-175 «Бердянськ». Управління державної охорони, відповідальне за безпеку перших осіб держави та провідних державних органів, отримало близько 30 службових автомобілів. Судячи з фотографій, це позашляховики Toyota і Mitsubishi, мікроавтобуси Toyota і Volkswagen або Mercedes. Цей державний правоохоронний орган спецпризначення є найдорожчим серед силових структур за співвідношенням бюджету до чисельності і налічує 2694 співробітники. Підпорядковується президенту України та підконтрольній Верховній Раді. Американський влогер Едвін Саркісян протестував український шолом «Каска-1М» та оприлюднив відео на YouTube. Він випробував розробку на стійкість пострілами з пістолетів, револьвера та автоматичної гвинтівки «Галіл», загалом 7 калібрів, менше половини з яких призвели до пробиття. Нагадаємо, що за ДСТУ такий шолом має витримати не більше 5 влучань кулею 9 на 18 міліметрів, що летить зі швидкістю 410 метрів на секунду на дистанції 5 метрів. Міністерство оборони України закуповує у приватної компанії «Сівертекс» 1200 наметів. Половина з них – уніфіковані санітарно-барачні ОСБ-56 зразка 2005 року і стільки ж уніфікованих санітарно-технічних ОСТ-56, допрацьованих 2015 року. До 15 грудня 4 об'єднані центри забезпечення Збройних сил України мають отримати їх згідно з договором вартістю понад 77 мільйонів гривень. Міністерство оборони України наказом номер 363 від 6 жовтня 2020 року затвердило інструкцію зведення історичного формуляра військової частини, а також журналу бойових дій. Водночас втратив чинність наказ номер 377, що діяв 6 років. Історичний формуляр містить відомості про історію військової частини, командування, підпорядкованість та дислокацію. Журнал бойових дій – звітно-інформаційний документ військових частин, підрозділів та кораблів, в якому відображається підготовка і перебіг бойових дій з моменту отримання наказу і до завершення виконання завдань. Після анексії Криму Росія не раз створювала провокативні ситуації на Чорному морі. Наприклад, коли наш малий розвідувальний корабель «Переяслав» прямував до Грузії. Тож ми вирішили з'ясувати, як агресор оновив флот в анексованому Криму і чим інші країни Чорноморського басейну здатні відповісти неадекватному сусіду. Угодою про тимчасове перебування флоту Росії у Криму їм не дозволялося проводити заміну своїх старих кораблів. Тільки за окремим узгодженням з Україною. Так, до анексії Криму агресору вдалося завести до Севастополя лише новий десантний катер, рейдовий буксир, катер спецпризначення та 4 рейдових катери. Але 2014-го чоловічки без нашивок вімкнули Путіну зелене світло робити усе, що заманеться. Зараз ми є свідками гібридної, так називаємо, агресії в морях Чорному та Азовському. Здійснюється постійне закриття морських районів, догляд цивільних суден, тобто обмеження судноплавства. Наш противник не розуміє, що море – це не є забором, а море – це є дорога. Упродовж останніх 6 років Чорноморський флот був для кремлівських карликів пріоритетним.
Вже влітку 2014-го його поповнив головний підводний човен «Новоросійськ», а за наступні два роки – ще 5 субмарин проєкту «Варшавянка». Вони прописані у Новоросійську, тож, прикриваючись ремонтом, можуть виходити з Чорного моря та, наприклад, бомбити Сирію. От тільки з фрегатами проєкту «Буревісник» не так сталося, як гадалося. Адмірал Григорович, Есен та Макаров почали службу в Криму, а решті не судилося через втрату українських газових турбін. Також за ці роки флот у Севастополі отримав потрималих ракетних кораблів «Буян-М» та «Каракурт». Серед обновок є й протидиверсійні «Грачонки», і аварійно-рятувальні катери проєкту 23040 і патрульні «Раптори». Але і цим окупанти не обмежились. Владимир Путин принял участие в закладке первых в истории российского флота универсальных десантных кораблей на заводе «Залив» в Керчи. Их разработку начали после срыва поставок французских вертолетоносцев «Мистраль». У ближчих планах загарбників Кримського півострова ще 6 патрульних катерів проєкту «Василь Биков», 5 «Буянів» та 4 «Каракурти». До цього були дизель-генератори німецькі. Після анексії Крима була накладена санкції, і вони зараз застосовують генератори китайські чи питаються саме побудувати. Хоча 2008 року агресору вистачило і старого складу Чорноморського флоту, щоб поставити крапку в історії ВМС Грузії. До війни там було 19 кораблів та суден, а після значних втрат залишки плавскладу перейшли береговій охороні. Єдиним оновленням її застарілого парку стали два катери типу «Айленд» від США два роки тому. Патрульні катери типу «Айленд» були збудовані у США упродовж 1985-92 років у кількості 49 одиниць. Судно розраховане на екіпаж у складі 16-18 військовослужбовців, має довжину понад 33,5 метри та вглибку 2 метри. «Айленд» може набирати швидкість до 29,5 вузлів або майже 57 км на годину. Дальність плавання катера становить понад 5 тисяч кілометрів, а автономність – до 5 діб. Озброєний зразок 25-мм артустановкою МК-38 «Бушмастер» та двома кулеметами «Браунінг М2-HB». До оновлення російського флоту Туреччина домінувала у Чорному морі, а зараз серед країн-сусідів вона найбільше відповідає вимогам НАТО. Днями командувач контрадмірал Олексій Неїжпапа повернувся з Туреччини та повідомив про підписання важливих для подальшої співпраці угод щодо безпеки в морі. Він наголошує, що до успіху Анкара йшла оптимальним шляхом. Почали вони закупівлі кораблів за кордоном, ну це було ще в 80-х роках, 90-х. Це були кораблі з Сполучених Штатів, це були кораблі з Німеччини. І завдяки технологіям, які були отримані від країн-партнерів, вони почали розвивати свою кораблебудовну галузь і галузь корабельного озброєння. Вони будують фрегат свій, програма «Мільгем», тобто це буде вже національний фрегат, національний проєкт, національна зброя. Крилату ракету роблять свою, будують вертольотоносці. До речі, перший вертольотоносець буде вже наступного року. І вони планують побудувати ще 6 підводних човнів проєкту 214. Плавсклад військових флотів Болгарії та Румунії, що є членами НАТО, переважно радянський. Перебуваючи під захисною парасолькою Альянсу та маючи незначний фінансовий ресурс, вони обрали стратегію подібну до турецької. Цього тижня військово-морські сили Болгарії ввели до свого складу два колишніх голландських мінних тральщика типу «Тріпартіт», які з реконструкцією, доставкою та дооснащенням коштували майже 6 мільйонів доларів. Ми з Болгарії зараз йде по шляху придбання вживаних кораблів. Спочатку це були «Сірія Корвітів» для здійснення заходів в Середземному морі. Вони беруть участь в операціях НАТО «Active Endeavor», зараз морські охорони. Румунія в середині 2000-х придбала два британських фрегати типу «22». Їх модернізацію, а також будівництво 4 корветів класу «Говінт» 2500 має виконати французький консорціум «Наваль Груп» із партнером SNC. Програми «Корвет» не тільки в Україні. Така ж програма «Корвет» зараз в Румунії. У неї були деякі проблематика щодо вибору виконавців, будівництва своїх корветів вітчизняних для виробництва в Румунії. Така ж програма «Корвет» і зараз формується і в Болгарії. Цей корабль, універсальна платформа, розглядається во всіх чорноморських країнах, в тому числі Російська Федерація. Корвет Україні надзвичайно необхідний для посилення флоту, але й менші платформи, що виконують важливі функції на своїх рівнях,
мають оновлюватися. І за роки гібридної війни з Росією наші військово-морські сили дійсно набирають нових обрисів. В цьому нам особливо активно допомагають США та Великобританія. До складу ВМС України вже включено пару айлендів і ще три плануються до передачі. Вже навіть йдеться про модернізацію катерів майбутнього дивізіону, який днями прописався у порту Південний. Також наші моряки в очікуванні шести патрульних катерів «Марк-6», які надійдуть від США абсолютно безкоштовно. А ракетні катери можемо реалізувати спільно з Великобританією в рамках меморандуму, підписаного 8 жовтня. Це мають бути судна водотонажністю 400-450 тонн, які витримують хвилювання моря 4-5 балів і нестимуть 8 ракет. До речі, британський кредит – 1,25 мільярда фунтів стерлінгів – може піти не лише на них, а й оснащення військово-морської бази «Схід» на узбережжі Азовського моря. Інформаційний ресурс «CrashRepot» підрахував, що безпілотники «Байрактар ТБ-2», які воюють на боці Азербайджану, за місяць знищили понад 600 одиниць техніки Вірменії та Нагірного Карабаху. Натомість, поки відомо лише про один збитий турецький БПЛА цієї моделі. Так починаємо інформблок зброярської сфери світу за тиждень, що минув. Росіяни скаржаться, що північнокорейські хакери у групуванні Кім Сукі атакують їх військові та промислові організації. Весною, щоб зібрати конфіденційну інформацію з аерокосмічних та оборонних компаній, група використовувала тематику пандемії та розповсюджувала шкідливу розсилку. Кім Сукі відома також як Вельвет Чоліма та Блек Банші. Почала діяльність 10 років тому з атак на Південну Корею. Можливо, саме завдяки їм парату Пхеньяні відзначився копіями світових зразків техніки і озброєння. Варшавський дослідний інститут автоматики та вимірювань продемонстрував дослідний зразок наземної дистанційно керованої машини «Хантер». Повнопривідник довжиною 4,7 метра, а шириною 2,2, призначений для патрулювання, розвідки, а також підтримання військ у небезпечних зонах. Два електродвигуни розганяють систему масою 3,5 тонни до 50 км за годину. Він оснащений 110-кіловатним генератором, 17 камерами, радіолокаційною станцією та GPS-ом. Державні випробування російського десантованого бронеавтомобіля «Тайфун ВДВ» завершились і зразок вже надходить у війська. Про це заявив представник дирекції «Рамдизель» Олександр Матвієв. У рамках випробувань зразок масою 13,5 тонн здійснив дві експедиції на Ельбрус та проходив інші тести на спеціальних полігонах. Залишилося якось зарадити пияцтво механіків-водіїв у армії агресора. Бо, наприклад, у Волгограді двоє нетверезих російських військовослужбовців на БМП протаранили паркан аеропорту. Індія передала військово-морським силам М'янми підводний човен INS «Сінтхувір» типу 877 EKM. Термін експлуатації субмарини російського виробництва 31 рік, але в лютому її відремонтували та модернізували. Озброєний зразок 533-мм торпедами типу 5365 і протикорабельними ракетами «Клап-С». До речі, французька головна субмарина «Сюфрен» нового проєкту «Баракуда» здійснила пуск крилатою ракетою MCN біля острова Іль-Дюй-Леван у Середземному морі. У корпусі морської піхоти США списали ударні вертольоти Bell AH Super Cobra, які служили тут 34 роки. Загалом було випущено майже 1300 таких зразків. Є вони також в Китайській Республіці і Туреччині. На службі Super Cobra замінять моделлю Bell AH-1Z Viper, що має чотирилопатову композитну систему нисного гвинта, форсовану трансмісію і нову систему цілевказання. Іспанський підрозділ групи Airbus офіційно продемонстрував концепт перспективного реактивного однодвигунного надзвукового навчально-бойового літака Airbus Future Jet Trainer. Насамперед його створюють для заміни УВПС Іспанії моделі Northrop F-5BM. Потребують повітряні сили близько 50 нових літаків, а постачатимуть їх вже через 7-8 років. Тим часом у компанії Boeing заявили, що австралійський безпілотник Loyal Wingman зробив перші випробування на аеродромі зі швидкістю 26 км за годину. У американському штаті Каліфорнія розбився винищувач FA-18 і Super Hornet. Пілот катапультувався і, за останніми даними, перебуває в безпеці. Бойовий літак з боєкомплектом впав неподалік від перехрестя автомобільних магістралей 178 та 14. А в Хабаровському краї Росії під час планового польоту впав бомбардувальник Су-34. Обидва льотчики катапультувалися, а літак розбився далеко від населених пунктів. Нагадаємо, торік два Су-34 зіткнулись над Японським морем.
Наступного разу дізнаєтесь про спорядження гірських піхотинців. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. Бережіть себе!